У мене в номері стояла камера спостереження. Ми говоримо про втручання в приватне життя, про порушення прав людини. Генеральна прокуратура і генеральний прокурор Костін жодним чином не відреагували на публікацію ось цього відео. Зараз на стадії прийняття рішення щодо його розформування і прибирання взагалі цього підрозділу, що відповідає за медіа. Ми зараз багато говоримо про співробітника ФСБ, але нічого не говоримо про те, що у нас просто повний розвал правоохоронної системи відбувся в країні. Друзі, вітання! Це «Опечат», щотижневий формат «Української правди», в якому ми разом з журналістами «Української правди» та запрошеними гостями обговорюємо найважливіші події тижня. Сьогодні цей ефір проведу я, головна редакторка «Української правди». Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube «Української правди». Нам залишилося дуже-дуже мало до 1 мільйона, тому ваша підписка дуже важлива. Також залишайте коментарі під цим відео і ставте лайк, якщо вам сподобалося обговорення. Я готова представити наших сьогоднішніх гостей. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», а також підполковник Служби безпеки України, військовий і секретар комітету з питань національної безпеки Верховної Ради України. Добре. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди», керівник відділу журналістських розслідувань, а також Анастасія Усенка, журналістка «Бігус.Інфо». В принципі, невкладно здогадатися, що ми плануємо обговорювати цим таким складом, але би хотіла б на початку все ж таки поставити наше традиційне питання. Найважливіше події тижня, на вашу думку, Романе, почнемо з вас. Ну, я думаю, що однозначно найважливішою подією тижня, якщо ми беремо глобально те, що стосується держави, це все ж таки було обговорення законопроекту, який стосується всієї держави, всіх громадян і подальшого життя взагалі країни. Це законопроект про мобілізацію, це його обговорення і його голосування. Михайло. Ну, я долучаюся, але як журналіст, як журналіст-розслідувач, вже ж вважаю, що ключова і найважливіша подія, не стільки навіть подія, а скільки наслідки цієї події, реакція. Це ситуація довкола редакції колег «Бігус.Інфо» стосовно стеження співробітниками Служби безпеки і подальшої демонстрації цього стеження. Таке буває нечасто. Я вважаю, от саме, що не лише цей факт, що стався цей злочин, а й, відповідно, те, що буде відбуватися далі в цій справі, реакції посадових осіб і так далі, оце має дуже велике значення і не лише для журналістів, а й для суспільства, яке має дізнаватися важливу, суспільно важливу інформацію від цих журналістів. Анастасія? Ну, я чесно скажу, що останні тижні, три від моменту, коли ми дізналися про стеження за нами, у нас не було майже часу слідкувати за якимись там глобальними новинами, тому що ми займалися самим розслідуванням. І, безперечно, для мене, я думаю, для моєї редакції, це топ-новина тижня. І, власне, Михайло правильно підкреслив, безпосередньо реакція Служби безпеки на вихід розслідування і на оприлюднені факти про те, що ми показали, що це дійсно здійснювала Служба безпеки України. Так, докази були наведені, і ми зараз про це обов'язково поговоримо. Я би для себе виділа дійсно голосування в першому читанні законопроекту по мобілізації, тому що це важлива для всіх подія. І я дуже рада, що перший крок якийсь зроблений, тому що затягувати далі не можна, і в тому числі ситуація, яка виникає періодично. Ну, наприклад, буквально у вівторок стався випадок на Франківщині, коли там жінки побили інших жінок через те, що подумали, що це представники ТЦК. І ситуація з напругою суспільства зростає. Також я хотіла сказати нашим глядачам, що у нас в студії сьогодні члени клубу «Української правди». Ми робимо такі формати експериментальні, і сьогодні також наші читачі, читачі «Української правди» можуть ставити питання нам. І тому, будь ласка, долучайтеся, якщо у вас є питання, піднімайте руку, і ми дамо вам слово. Давайте почнемо все ж таки з тієї події, яка нас зібрала саме в такому колі. Це історія з «Бігус.Інфо», доведені факти стеження за журналістами і доведені факти стеження саме співробітниками Служби безпеки України. А в понеділок 5 лютого було оприлюднене відео, яке шокувало велику кількість людей і насправді стало ледь не головною інформаційною темою цього тижня. І зараз, в тому числі, на жаль, не було якоїсь реакції з боку президента на це, на оприлюднення цих фактів. Трохи раніше був звільнений керівник департаменту, який безпосередньо
Трохи раніше, ніж вийшло розслідування. Трохи раніше, ніж вийшло розслідування. Але, вибачте, я так розумію, що на цей момент ви, напевно, вже звертались до цих співробітників, чи ні? Вони зрозуміли, що треба якось щось робити. Це дуже слушна ремарка, Михайло, тому що вони 17 січня, після того, як з'явилося це відео на різних там бомийках в Телеграмі і незрозумілих ресурсах, вони наступного дня Служба безпеки України зареєструвала кримінальне провадження за 359-ю про незаконне встановлення і придбання прослуховуючих засобів. І в цей же день вони поїхали вилучати в заміський комплекс сервер, де зберігаються камери, відео з камер спостереження. І все. Ну, і нічого не відбувалося далі. Тобто ми там намагалися з'ясувати статус членів нашої команди, чи ми потерпіли ми у провадженні. І там наступні три тижні не відбувалося рівно нічого з боку СБУ. Нацпол, який відкрив заяви за втручання в приватне життя, за заявами наших журналістів, там намагалися щось з'ясувати, якісь там допити намагалися проводити. Навіть їздили в це українське село, збирали там, щось оглядали. Я не знаю, що саме вони робили, але якісь рухи, намагання щось робити, воно було. СБУ не робило рівно нічого до моменту, коли ми з колегою не почали підходити вже під ДЗНД, ставити питання фігурантам розслідувань. Проходить буквально 2 години, якийсь слідчий СБУ набирає одну за одним усіх членів редакції з викликом на допит. Ну, наступного дня вже справу передають там до ДБР, там, чи через кілька днів. Але оці 3 тижні нічого не відбувалося. А потім раптово... Цікаво, на що розраховували керівництво Служби безпеки України в цей момент? Що журналісти не знайдуться, журналісти не зможуть знайти докази того, що стеження відбувалося саме співробітником. На що вони розраховували? Ну і знову ж таки, звільнення цього керівника департаменту в той час, коли відкриті провадження. І ну, воно також для мене не зрозуміло. І, в принципі, без пояснення причин звільнення. Тобто, у тому стейтменті, який був зроблений Службою безпеки України, нагадаю, не було вказано причини звільнення цього керівника департаменту. Але я хотіла, ну, я думаю, що всі дивилися... До речі, вибачте, що переб'ю. Це хороше питання, тому що, ну, знову ж таки, в мене теж були ситуації з співробітниками СБУ, і важливе питання, цього керівника департаменту зняли через те, що вони от залишили такі сліди, і їх вдалося журналістам виявити, через погану роботу виконану і погане виконане завдання, чи через те, що вони порушували закон. І, ну, це важливе питання, тому що ми бачимо комунікацію з боку Служби безпеки, яка продовжує наголошувати про боротьбу з наркозлочинністю, питання підслідності, а вже ж знову ж таки підіймається, і так далі. От за що була звільнена в тому числі ця людина? І це, мені здається, отримати конкретну відповідь було б важливо для того, щоб усвідомлювати, як на цю ситуацію дивиться в тому числі Служба безпеки України. Я вже не говорю про людей вищі, які, власне, призначають. Що вас найбільше шокувало в цій історії, пане Романе? Ні, взагалі шокувала ця історія. І реально сюжет, який вийшов від Біуса, це детективний сюжет. І іноді мені здається, що потрібно, коли ми говоримо про ті підрозділи, які, скажімо, навіть там були. Ми зараз не кажемо про моральну, то я однозначно це засуджую, ще до цього повернусь. Але саме, що як працювали журналісти Біуса, іноді думаю, що там є люди, які дійсно можуть замінити багатьох людей, які безпосередньо можуть працювати і в спецслужбі. А це, якщо так, почати з такої ноти. Що я знаю? Я також спілкувався і намагався розібратися, тому що ситуація ганебна. І, зокрема, те, що є слідкування за журналістами. І ми маємо розуміти, що це те, що виявили журналісти. І це добре, що вони це виявили, тому що можуть бути ситуації багато, які не виявляються, які потім можуть, скажімо, так само проводитись і шкодити там політикам або журналістам, або ще комусь. На рахунок реакції, я знаю, що реакція в Службі безпеки була жорсткою. І питання, знаєте, там я не можу повністю відповісти саме, чому вона була жорсткою, чи тому, як каже пан Михайло, що за що звільнили людину, за те, що вона там, скажімо, спалилась, чи вона безпосередньо за те, що чинила ці дії. Але ситуація була жорсткою, і я знаю, що зараз ті люди, які це робили, вони всі, по ним проводяться розслідування. І зараз приймається рішення на стадії прийняття рішення,
Щоб ми розуміли, що за підрозділ взагалі проводив... Вибачте, внутрішнє розслідування. Так, внутрішнє розслідування. А це ж так в Службі безпеки завжди. Вони проводять внутрішнє, мають знайти там злочин і потім передати це вже, якщо там є кримінальна справа, вони мають це зробити. Але в цьому... В цій справі, ну, буде багато питань. Я думаю, що якщо нормально до цього підійти, то, можливо, вони правильно підійдуть і знайдуть, що люди порушували закон саме, а не просто, особливо, коли викинули ті ж самі матеріали НСРД в загальний доступ. Так от, повертаючись, хто це робив? Це таке собі управління М, яке знаходиться в складі цього департаменту захисту державності. Що таке управління М? Це медіа, яке має там, ну, там навіть завдання, мабуть, слідкувати за медіа. Я не знаю, я сам просто ж в цих не служив в оперативних підрозділах, в бойових підрозділах. Ну, так ми називаємо, контролювати медіа, мати якесь, скажімо, спілкування з медіа. Ну, це можливо, але... йдеться про протидію російській пропаганді. Більше, мабуть, це захист державності, да, можливо, і пропаганді, і взагалі дивитися, як медіа працює. Тобто можна ж використовувати по-іншому, по-різному. І це ще такий рудимент радянщини, коли писали газети, коли вони мали контролювати, там, дивитися якусь цензуру, встановлюватися. І воно все так і залишилось. Це ще раз говорить про реформу Служби безпеки, яку потрібно робити. І коли залишаються такі старі підрозділи, які ще з радянщини, туди попадають молоді люди, яких потім наші журналісти показують всій країні на камерах, і мені також приходить фідбек конкретно по цим людям, які там є, їх там не з кращої сторони висвітлюють. І це говорить про те, що зараз якраз той час, коли хтось каже, там реформа не на часі, але отакі дії потрібно робити. І наскільки я знаю, що саме по цьому підрозділу, це ціле управління, це багато людей, зараз на стадії прийняття рішення щодо його розформування і прибирання взагалі цього підрозділу, що відповідає за медіа. Але тому ж ми розуміємо, що проблема не в підрозділі і не в департаменті. І в тому так? числі. І навіть не проблема в Службі безпеки України. Підрозділ, якщо в них стоять такі функції, я вам скажу, як от часто працює Служба безпеки, я зараз нікого не прикриваю і розумію, що багато речей можуть погоджуватись на самому високому рівні. Це факт. А є речі, які безпосередньо є співробітники. Ми ж розуміємо, що служба це там зараз більше 50 тисяч людей. Тому що, ну, змобілізовані з усіма. І велика частина, яка зараз прийшла, робить хороші речі. І тут всі присутні знають про це. Ми можемо згадати і Кримський міст, ми можемо згадати зараз стратегічно, ну, я вважаю, вже це перемогою на Чорному морі. Це велика заслуга наших спецслужб. Але паралельно те, що відбувається, це є окремі люди. Ну, не всі підходять для таких операцій, які робить спецслужба і які зараз контролюються і контррозвідкою або військовою контррозвідкою, де займається. Хтось залишився на цих посадах тих же департаменту, там, ДЗНД, як ми його називаємо. І вони шукають часто собі роботу. І от такі речі відбуваються часто, коли навіть, я зараз не знаю, погоджувалось, не погоджувалось, в мене немає, на жаль, доступу. І ми ще не викликали голову Служби безпеки. Він, я знаю, має прийти. Тобто формат ми визначимо в Верховній Раді. І ми будемо задавати ці питання. Тому що Верховна Рада – це в тому числі парламентський контроль. І розпитати, як що було. Але я не виключаю ситуації, коли хтось з співробітників, як це було сказано, хотів вислужитись або принести якусь інформацію і зробив це, ну, може, без погодження на самому високому рівні. Тому конкретно відповісти не можу, але може бути і може не бути. Може бути питання, коли дали інформацію, наприклад, з Офісу Президента. Я теж не виключаю. Знаєте, Служба безпеки – це теж не таке однорідне, не однорідна вертикаль. І це так завжди було. І це також про реформу, коли ми говоримо, що заступників і начальників департаментів призначає президент, а не сам голова Служби безпеки України. Це означає, що той, це і в Міністерстві оборони, і в Службі безпеки. Це означає, що Офіс завжди має вплив на тих, кого призначає. І це також питання до того, що ми маємо передивитися, як, якщо приходить одна людина, вона має приводити свою команду і нести за неї відповідальність. А так ми не розуміємо, де чия відповідальність. І розуміємо, що
Іноді можна ставити питання навпряму, там, обходячи навіть голову Служби безпеки. Зараз, не захищаючи нікого, розповідаючи, як іноді працюють механізми Служби безпеки. Але ми ж розуміємо, що це кримінальне провадження, так, яке і передбачало НСРД, була задіяна велика кількість правоохоронних органів. Ну, наприклад, прокуратура. Забезпечення. Давайте почнемо з того, що ми наразі не розуміємо, чи це спостереження взагалі було законним. Ну, тобто, наша редакція все ж схиляється до того, що це було незаконне спостереження, тому що коли ми зверталися до СБУ із запитом напередодні виходу ефіру, ми запитали про те, чи є діючі члени нашої редакції, або вже звільнені ті, які фігурували на відео, фігурантами якихось кримінальних справ, чи було по нам здійснено НСРД. І ми не отримали підтвердження про те, що це дійсно так. Те, що СБУ в коментарі згадало про там операторку, яка фігурувала в минулому часі в кримінальному провадженні, яке стосувалося там наркозлочинності, у мене в номері стояла камера спостереження. Конкретно в моєму номері. І я, чому я зараз про це так впевнено говорю, тому що перше, що я зробила, коли зайшла в номер, я побачила цю камеру, інтуїція спрацювала дуже класно насправді, тому що, ну, типу, буквально перша реакція. А потім я стою, дивлюся, я розумію, що, ну, це неможливо. Ну, типу, не може бути в номері готельному камера спостереження. Ми починаємо з колегою говорити, вона каже, це сигналка. Я така, сигналка. У нас починався тренінг, ми, типу, ну, типу, цю історію залишили і пішли. І потім, коли ми з колегою приїхали вже 17-го числа на місце, то побачили, що цієї камери, очевидно, вже не було. І так само деякі колеги пригадували, що в кожному... Тобто, вибач, будь ласка, деякі камери були приховані, а деякі були не приховані? Як це виглядало? Ну, вона була схожа на пожежну сигналізацію. Я думаю, що це або такий, ну, типу, візуал камери такий. Тому що ті, які ми показували в сюжеті, які показував Денис, які полиці знімали, то там вони були прям, ну, типу, засверлені. А ті, які були в мене в номері, наприклад, то, ну, типу, вона висіла просто в куточку, але вона була схожа на сигналку, така з дротиком, з лампочкою. Тобто, я не знаю, може, це такий елемент маскування камери спостереження, але ж кажу, що у мене інтуїція спрацювала, що я звернула на це увагу. І деякі колеги потім також почали пригадувати. Але тут мова йде про те, що це кожен номер, в якому проживали я і мої колеги. Більшість моїх колег, дівчат, і в тому числі я, ми виходили з душу роздягненнями після там робочого дня, ну, розуміючи, що ми в своєму номері, і за нами ніхто не спостерігає. І мене геть не тішить думка, що у когось із працівників СБУ може бути відео, де я або мої колеги виходять оголеними з душу, тому що рушника в душі не було, і він там лежав десь в шухляді. Ну, тобто ми говоримо не просто про там зловживання службовим становищем, ми говоримо про втручання в приватне життя, про порушення прав людини, про зловживання службовим становищем в тому числі, і про перевищення службових обов'язків в тому числі. Це перший момент. Другий момент про, ну, про цю кримінальну справу, про яку говорить СБУ, вони формулюють це про те, що це було в минулому часі. Тобто, чи є зараз взагалі якась справа, ми не розуміємо взагалі. І в рамках чого були встановлені ці камери? Чи є якесь юридичне підґрунтя того, що вони здійснювали це спостереження? Ми станом на зараз не розуміємо. Тому, ну, це велике питання, чи взагалі це було законно. Ну, я просто про те, що, ну, насправді там же ж ключова роль має бути у прокурора, наприклад. Я кажу про те, що ця історія, яка пов'язана не тільки з Службою безпеки України, яка очевидно порушила все, що тільки можна було порушити, але про стагнацію правоохоронної системи загалом. Тому що зроблена така кількість помилок і така кількість порушень всіма органами правоохоронними в Україні, яка точно свідчить про те, що у нас, ну, велика проблема. Це проблема і довіри до правоохоронних органів, і проблема того, що логічно пояснити, що сталося, ніхто з них не може. Тому, що або зараз, не хоче, або не хоче. Та, або, тому що Офіс Генерального прокурора, як він зараз має пояснити, чому там надавалося, наприклад, дозвіл на НСРД, так? І знову ж таки, якщо можна запитати, чи... Чи надавався він, так? Ну, якщо ви кажете про кримінальне провадження, по збут збереження наркотичних речовин, наскільки я розумію, взагалі це яке відношення має Служба безпеки, ну, України так, і комітет? Тобто, якби такими методами і з такими ресурсами боролись у нас в країні з наркозлочинністю,
Ну, я думаю, у нас не те, що наркозаучинності не було. Операативники Служби безпеки України. Ну, так, просто уявіть, які ресурси. То... Ну, Служба безпеки може цим займатися, але не повинна. І це те, що так. ми хотіли в реформі також зробити. Чому? Коли вони знаходять якусь справу, вони мають, якщо це підслідність поліції, мають її передати поліції. Але іноді такі хороші співробітники, якщо щось в цьому вбачають, йдуть, домовляються там з прокурором, який там дає їм цю можливість розслідувати, і вони цим користуються. Тому тут питання, як взагалі ця справа, якщо вона є, попала до безпосередньо Служби безпеки. І коли я говорив про те, що ну, ми маємо розуміти також, там, хто був керівник департаменту, цей, який безпосередньо да, Семенченко, він же до цього був радником в Офісі Президента, до того, як, наскільки я пам'ятаю, він ще приходив до нас закон про СБУ, також там, він там від Офісу позиції. Він був радником Офісу Президента перед тим, як був призначений на оцю посаду в ДЗНД. Офісу чи когось? Когось там. Він в Офісі працював президентом перед призначенням на посаду. А можна питання? А я правильно розумію, що Генеральна прокуратура, от по факту публікації цього відео, вони там одразу не відреагували, бо там різні пояснення, але не відреагувала не Офіс Генеральної прокуратури на публікацію стеження за журналістами. Правильно? Я пригадую точно, що наступного дня взагалі ніякої реакції не було. Тобто Нацпол, реакція Нацполу це вже було, коли наші журналісти пішли писати написали заяви. Угу. Так, тоді вже відкрили справи. СБУ відкрилось самостійно по 359-й. Але ну, ми зараз розуміємо, що вони відкрилися, щоб поїхати швидко забрати цей сервак з відео, щоб... Відео не потрапило до нас, але на цей момент відео у нас вже було. Але, чесно кажучи, що мене шокувало найбільше в цьому відео, це настільки непрофесійна робота оперативників Служби безпеки України, тому що залишити по собі, це взагалі, я зафіксувати себе, зафіксувати себе на відео, і, ну, тобто це нонсенс. Я, чесно кажучи, такого не очікувала. І наскільки професійна робота журналістів. Журналістів, так. І хто захищає державність? Ну, захищають державність українські журналісти в даному випадку, так точно. І це, звичайно, дуже велика. Мені просто от не зрозуміло, це розбіжність між офіційними заявами, в тому числі я вчора читав заяву генерального прокурора Костіна. Я от зараз намагався відкрити. У нас генеральний прокурор Костін взагалі постійно знаходиться в закордонних поїздках, займається просуванням теми воєнних злочинів. І ну, це також велика проблема, тому що коли Служба безпеки України займається стеженням за журналістами, в той момент, коли вона має займатися контррозвідувальною діяльністю, так, наприклад, да, шукати російських агентів, а воно займається там, тим, що стежить за журналістами. Коли генеральний прокурор, який також мав забезпечити розслідування цього злочину, він взагалі усунувся, так, тобто тільки зараз робить якісь заяви стосовно того, що відбулося, це каже про... Ну, тобто я вважаю, що проблема насправді набагато більша, ніж там Служба безпеки України, бажання когось там керівника департаменту вислужитися. Ну, де, наприклад, у нас така теорія є. Проблема в тому, що правоохоронна система очевидно управляється в ручному режимі. І ким? І хай би як це не звучало, от я скажу свою точку зору, що от оця історія з Бігусом, от у нас вже починалась така, ми бачимо, що починається там десь перевищує повноваження там всі наші правоохоронні органи, десь починається узурпація влади на рівні там офісу, там дискредитизація ради і все. Там уже почали там за журналістами слідкувати. Я впевнений, що це там не одиночний випадок, і це не тільки Служба безпеки України. Я впевнений, що це, ну, кому ж подобається, коли кажуть правду, тим більше в тих умовах, що відбувається. І оцей випадок, коли, скажімо так, журналісти Бігуса довелися до кінця і показали, я скажу, от я знаю людей в правоохоронних органах, воно дуже сильно всіх остудило пил і повернуло назад, скажімо так, змусило знову читати закони і розуміти, що як це сприймає суспільство. От суспільство, от за допомогою журналістів, показало, що з нами так не можна. І показали свою реакцію. І я знаю багатьох високопоставлених, вони це сприйняли. От я реально бачу, вони це сприйняли. І це добре, що це зараз добре, так... щоб вони також зробили висновки. Я сподіваюся, що висновки будуть зробити. Я впевнений, що це вистачить на якийсь час, там, да, допоки знову там буде якась безнаказаність. Але на даний момент я знаю, там рішення в Службі безпеки приймаються. Я знаю, там як Малюк це сприйняв безпосередньо. Да, як, ну, він людина, яка робила багато для того, щоб останній рік там імідж Служби безпеки піднімати. Та він взагалі перевернув. І, да, і все. І оцю однією цією справою, яку там
скажімо так, служба безпеки, будемо казати, служба безпеки, там окремі підрозділи зробили, ну, це можна що так все перечеркнути. Але ж ми розуміємо, що служба зробила багато роботи задля і починаючи від Києва, і закінчуючи до цього. Треба сказати, вони це зазначили на початку, да, що да, служба безпеки зробила дуже багато. Розуміють, розуміють і про це говорять. Але мені здається, тут є дві позиції. Перша, цей випадок дійсно може вплинути, і я думаю, що сама співробітники служби це розуміють, на наступні якісь дії або накази, або прохання стосовно журналістів чи ще когось. І от на сприйняття окремих департаментів або співробітників служби, як от такого інструменту, це по-перше. А по-друге, мені здається, дуже важливо саме подальші дії стосовно і цих співробітників, і щоб ми усвідомили і зрозуміли чітко, не так, як зараз. Одні кажуть інше, другі кажуть, щось справа колись передається, тут виходить генеральний прокурор, каже, журналісти взагалі святе. І, ну, щось відбувається, але немає чіткості, чіткого розуміння, де злочин, де не злочин і так далі. Хто? І от мені здається, якщо крапка буде поставлена у цій справі, то оце буде демонстрація. А що для тебе крапка, Міль? Бо що? Що для тебе крапка? От якою має бути крапка? Якщо є провадження, воно має бути розслідувано. Питання, правильно? Яка крапка буде якраз поставлена? Я думаю, так. Крапка буде поставлена, намагання їх приховати або намагання, щоб вони відповіли за свої дії. І оце дуже важливо. Якщо приховати, то наступні будуть розуміти, що в них імунітет. Навіть домовити. Останній раз я розмовляв з тими, хто там зараз розбирається з цими людьми. Зараз іде розслідування. І я готовий навіть сказати, навіть там будемо на зв'язку, як це розслідування буде йти і яка крапка буде поставлена. Тому що для мене це також важливо. Одна справа – це коли будуть зараз, пройде час, ми це забудемо і все замнеться, а інша справа, що люди мають відповідати за те, що вони роблять. Тому мені самому цікаво, щоб ці люди понесли заслужене покарання. Тому що Романе, це... ну дивіться, я перепрошую, що перебиваю, але ж тут варто зазначити, що в публічних коментарях не йшлося про те, що там проводиться розслідування стосовно фігурантів, яких ми показали. А стосовно журналістів, про наркозлочинність і так далі, вони продовжують комунікувати. Чомусь, при тому засуджуючи там не прямо, але засуджуючи дії умовних співробітників, і в той же час продовжуючи педалювати цю тему, а що це як не спроба вивести з-під відповідальності тих співробітників, які цим займалися. Якщо продовжують казати, при тому немає жодної конкретики, те, про що ви кажете, справа є, справа нема, хто там фігурує, коли вона... Станом на зараз ми розуміємо, що обидві справи передані в ДБР після сюжету, вже очевидно, коли ми показали. Я вважаю, більша перспектива стосовно боротьби з наркозлочинністю справою. Дякую, Михайло. Я з вами цілком згоден, цілком, і в мене своя позиція, що це не можна просто так залишати. По-перше, там багато факторів, які... І якраз ми подивимося, як це, за моєю інформацією, від, скажімо так, керівництва Служби безпеки проводиться розслідування, і відносно нього будуть прийняті там уже рішення. І вони хочуть, щоб ці рішення були саме такі, які дозволять показати суспільству, як вони відносяться безпосередньо до цієї ситуації. Ну, я хочу вас це побачити. Романа, я уточню, а розслідування триває стосовно співробітників, ну, типу, безпосередньо виконавців, чи і щодо Семенченка, керівника департаменту? Тому що... Давайте я уточню. Я знаю, що до стосовно оцієї справи, да, і стосовно, я ж задав конкретно, а що ці співробітники? Вона ж, ми ж задаємо питання, знаєте, як я вже скажу, коли в мене ще є питання, по-перше, оце взагалі стратегічне, що відбулося, і це основне. А потім ще ми розмовляємо, як от колега з колегою, да? А хто це, ви бачили взагалі, що вони там робили? Хто їх готував? Хто їм, ну, тобто, як вони себе поводять взагалі? Ви точно впевнені, що ці люди мають у вас бути? У вас скільки таких? І це от друге саме питання. Тому, коли ми говоримо про оці речі, то мені сказали, що по цій справі проводиться зараз розслідування для того, щоб зрозуміти, що вони там робили, хто давав накази, як вони там опинилися. Тобто, і я думаю, що це розслідування там вийде, я не знаю, скільки місяць там, по-моєму, дається для цього розслідування. І так, потім вже будемо дивитися, як буде далі. Є перше питання від глядача. Але ще раз кажу, керівництво Служби безпеки от запевняли, що вони на цьому націлені і вони готові це розслідування там як можна скоріше провести, щоб зробити висновок. Це супер. Представтеся, будь ласка, і можете ставити. Дмитро, хотів би підлити трошки масла в вогонь вам. Ми вже умовно з'ясували, що, можливо, по журналістах була кримінальна справа якась за збут наркотиків, можливо, ні. Це ще невідомо, але якось їх юридично, може, підстелили, що вони розслідують. Але ж після того, як вони з'їхали не з всіх номерів і не з всіх місць зняли камери, після того туди заїхали звичайні люди, відпочиваючі, які взагалі, ну, пересічні громадяни, і їх також
відповідно писали, слідкували за ними, бо камери не були зняті з всіх номерів наступний день. Це важливе питання, що під на камери Служби безпеки України потрапили звичайні люди, які точно не можуть бути фігурантами не чого. Членами редакції. І не є членами редакції, і в тому числі, там, умовно кажучи, якщо навіть юридично це якось можна обґрунтувати з точки зору там, стеження за журналістом, хоча я не розумію, як це можна зробити. Дивіться, якщо, мені здається, відповідаючи на ваше питання, якщо у нас є оця ситуація і там, те, що я кажу, що більше схиляюся на те, що ця справа, якщо СБУ продовжує комунікувати про наркозлочинність, акцент, то вони власне, ставить акцент, і мені здається, це дуже неправильно. І саме тому я вважаю, що вони демонструють, що більше зацікавлені вони в цьому напрямку, в розслідуванні по журналістах або людях, пов'язаних з журналістами, а не по своїх співробітниках. Бо ми ж бачимо весь цей ланцюжок і 3 тижні, які нічого не робилося. І ми усвідомлюємо, що є журналісти, є от я хочу зачитати цитату генпрокурора Костіна. «Свобода слова є невід'ємною складовою демократичного суспільства і фундаментальним принципом правової держави. Порушення прав журналіста є неприпустимо, підлягають ретельному розгляду та належній реакції. Органи прокуратури мають зобов'язання гарантувати захист журналістів від будь-яких форм тиску та переслідувань, а журналісти отримувати інформацію про ну ми бачимо, що от візьмемо площину журналістів, бачимо, які є зобов'язання генеральний прокурор, офіс генерального прокурора, і бачимо, що всі ці права, зобов'язання, всі ці гучні цитати. Вони нічого не вартують, бо Генеральна прокуратура і генеральний прокурор Костін жодним чином не відреагували на публікацію ось цього відео, коли воно було опубліковано і де було вся країна побачила, що за журналістами стежили. І а що тоді говорити про звичайних громадян? Ми ж розуміємо, і це я не про якесь розділення. Ми розуміємо, що в частині законодавства журналісти і права журналістів охороняються більше, ніж звичайних громадян. Але і навіть це не діє. І я дуже часто від колег з інших країн чую європейських, що у вас набагато краще законодавство в частині захисту прав журналістів, що дуже суворе покарання, там людина може в тюрму сісти, але ж це не працює. Якщо це не працює по відношенню до журналістів, яке там специфічне законодавство, то як це буде працювати по відношенню до громадян? Я взагалі не усвідомлюю, які от саме в цій частині те, що людей якихось випадкових записували в номерах, які в них шанси захистити свої права, якщо редакція, топ-редакція Бігус.Інфо в цій країні, ви бачите, з чим стикається, і я не впевнений, що будуть використані і будуть захищені їх всі права. Ну, є сподівання вже. Тут я, з вашого дозволу, хотів би так зробити підсумок. Те, що сталося, це дуже ганебна історія, якої тепер і керівнику Служби безпеки потрібно буде, і працівникам Служби безпеки, які роблять реальні речі, скажімо, відмиватися, і тими справами, що вони роблять, але і робити вдвічі більше тих хороших справ, рвати мости, топити кораблі, ніж вони роблять. Але от та історія і той удар, який прийняли на себе журналісти, і яку відповідь вони дали, я думаю, це на даному етапі вони убезпечили багатьох людей в подальшому від свавілля правоохоронних органів. Я думаю, що на цьому етапі як мінімум зменшили ці ризики. Але я все ж таки розраховую, що там прокурор Костін найближчим часом зробить заяву про те, хто з його співробітників видавав зелене світло на стеження за журналістами. І сподіваємося, йому для цього не потрібно буде 3 тижні. 3 тижні, а також інше розслідування, якщо ви будете цю тему продовжувати. Тому що я про що говорю і на чому роблю важливий акцент, на тому, що це не проблема лише Служби безпеки України. Це проблема правоохоронної системи в цілому. Системи, як і відповідальності Офісу Генерального прокурора. Так само. Тому що ми зараз багато говоримо про співробітників СБУ, але нічого не говоримо про те, що у нас просто повний розвал правоохоронної системи відбувся в країні. І чому він відбувся? Тому що ми знаємо, хто її контролює, так? Ми знаємо, хто її монополізував. І всі правоохоронні органи роблять те, що захоче там умовний керівник. Якщо в Збройних силах війна всіх об'єднала, то якраз правоохоронні органи, в основному оперативні, вона їх розслабила. Вона їм показала, що в принципі воєнний стан, у нас є більше прав, є більше можливостей, і ми можемо дозволити собі більше. Я скажу, що навіть іще до повномасштабки, ну, я думаю, щоб зробити таке, як зробили, потрібно було б дуже сильно перед цим подумати і навіть кого залучити, і тоді висновки ті, які можна зробити. Ну, це взагалі різні речі. А от те, що відбувається, воно розслабило.
розслабляє. І добре, що суспільство і там журналісти можуть повертати. Це, в принципі, і завдання так. журналістів – повертати їх на місце. Ще там до повномасштабного, я думаю, для вас це також не було новиною, що ми там могли бачити якісь машини прикриття, які десь під офісом стояли на номерах прикриття, або якихось людей, які ходили там за навколо офісу час від часу. Тобто, ніколи не було якоїсь супербурхливої реакції на те, що ми розуміли, що певні правоохоронні органи хочуть знати, чим займається редакція, які сюжети вона готує, там, якими персонажами вона займається. Але ніхто не очікував просто того, що це буде таке нахабне втручання саме в приватне життя. Я скажу, як працює Служба безпеки, от теж розкажу там і про оперативників, я з багатьма людьми, генералами в тому числі. От є такий, як девіз, мабуть, у 80% Служби безпеки, що от ти можеш там, я не знаю, робити оперативні комбінації, ти можеш воювати, ти можеш там за шпигуном шпигувати, ти можеш збирати інформацію, ти можеш підставляти там під нього агентів. Ну от лізти в спальню, от нормальний опір, оперативний співробітник, ну в них це, ну, низько. Скажем так, от таке кредо у хороших співробітників, вони цього не роблять. І це таке правило. Хто порушує ці правила, вони навіть уже, скажем, в себе в системі, люди знають, як вони працюють, то вони навіть повагу вже втрачають і в себе в системі. Оце той випадок, коли от полізли в спальню. Це неправильно. І знову ж таки, публікація, саме от публікація цього відео свідчить про те, що відрив від реальності стався такого масштабу, що ці люди, публікуючи це відео, цілком свідомі були того, що покарання вони не понесуть. Ну, тобто те, що там служба чи не служба стежить, збирають тежки, розмови і так далі, ми це усвідомлюємо. А саме коли вони розписуються в цьому, визнають публічно, демонстративно, і тут от основне питання, якщо понесуть покарання, це зупиниться, не понесуть, то ви розумієте. Окрім спалень, є інші кімнати. Не знаю, Настя, знаєте ви чи ні. Це те, що мені довелося дізнатися. Я змогла дізнатися від своїх співрозмовників про охоронній системі, що, в принципі, перший план Служби безпеки України був в тому, щоб намагатися вас цим відео шантажувати, а не випускати його в ефір. Ну, чули такі версії. Так, тобто версія полягала в тому, що, умовно кажучи, збирається компрометуючі відео, а потім там Дениса Бігуса запрошують на розмову для того, щоб розказати йому, що ось може бути така проблема і так далі. Але у підсумку, в тому числі деякі люди з правоохоронної системи вирішили, що ні, треба публікувати. Це ще раз каже про такий непрофесіонал. Я скажу, що там є багато методів, знаєте, в тому числі там і співпраці, там, або як називається, вербовка, да, або ще щось. І можна на якісь там ідеологічні, да, багато людей, можна на фінансові. Там. І одне із них – це компромат. От в будь-якій академії там спецслужб вчать, що компромат – це найгірша взагалі умова для того, щоб там з кимось налагоджувати відносини або компрометувати, або саме тому, що він тримається недовго, і людина завжди діє проти тебе, розуміючи, що в тебе є компромат на неї. І якщо ти думаєш хоча б на шаг на два вперед, ну, ще раз, це непрофесіонально, навіть з точки зору того, якщо ви кажете, якщо так дійсно хтось цього хотів. Ну, і компромат на журналістську редакцію Migos.info, і ось такого гатунку, ну, це просто ганебно розраховувати було на те, що там Денис може піти тому на якусь там співпрацю, пом'якшені. Тому я сподіваюся, що якраз ті, хто це робив, будуть покарані з точки зору того, що вони зробили, і з точки зору своєї непрофесіональності, непрофесіоналізму, і з точки зору того, що вони дискредитували всіх тих, хто зараз реально на полі бою захищає наш суверенітет, незалежність, і хто допомагає наближати перемогу. Реакція влади, ви задоволені? Якою? Я не знаю. Реакції влади? Так. Такої ж не було. Ну, чи про кого саме? Ну, я це про це і питаю. Ну, тобто, президент жодним один чином раз, не згадав. Ну, конкретно після того, коли вийшло відео про нашу редакцію дискредитуюче, там за кілька днів, здається, президент згадав, це ми з вами тоді тут обговорювали на одному з інших ефірів, про те, що стеження за журналістами неприпустиме і Служба безпеки України буде розбиратися у цій історії. Більше реакції ми не бачили. На жаль, на превеликий жаль. Якщо можна, стосовно того, що ви казали, режим воєнного стану, мені здається, має передбачати не лише обмеження для суспільства і громадян. І мають люди усвідомлювати, які отримують більше повноважень за рахунок режиму воєнного стану для того, щоб боротися з ворогом в стані війни країна чи не в стані війни, ну, в нашому випадку повномасштабне вторгнення.
Вони мають бути цілком свідомі того, що не можна користуватися, ну, з одного боку, суспільство і журналісти. Ми ж журналісти під час воєнного стану, повномасштабного вторгнення, очевидно, що не слідкуємо за службою безпеки, хоча раніше це було там, не слідкуємо за якимись будівлями службою безпеки, ну, до вашого матеріалу і до цього випадку зі стежнем, ну, до вас. Ми навіть не розглядали якихось топ-посадовців виключно з точки зору безпеки. Очевидно, і я скажу більше, що ми показали в своєму сюжеті там трьох чи чотирьох співробітників, хоча ми могли витратити ще кілька тижнів і показати всіх усіх 30. Він був дуже обережний, але ви були дуже обережні. Ну, я теж дивився, то... усвідомлюючи, що у нас що повномасштабна війна з Росією, але це ж має, це ж вулиця з двостороннім рухом. Це мають усвідомлювати не лише журналісти, які не підходять до будівель Служби безпеки, розуміючи, що там працюють в інтересах держави. Ну, не завжди, як ми бачимо, цей випадок, але ж. І, ну, це вулиця з двостороннім рухом. Всі мають усвідомлювати, що якщо ми приймаємо обмеження, будь ласка, не порушуйте хоча б якісь права в якихось незрозумілих чиїх інтересах. Вибачте за... Ну, цікаво, чим ця історія закінчиться і для кого вона закінчиться, в тому числі, чи будуть якісь роблені кадрові рішення, окрім Романа Семенченка, якого зробили ЦАПом відбувало. Ну, так, його здається. Звільнили з посади, але... Ну, він розпорядження. Ми так само розуміємо, не розуміємо, чи звільнили його зі структури загалом, чи є по ньому... А не можна зараз за законом воєнний стан, то військових не можна. Я так розумію, що він буде... Ну, але все ж, чи є якісь, от я ж кажу, я сьогодні від вас вперше почула про те, що тривають якісь внутрішні розслідування стосовно осіб, які були зафіксовані на відео. І це хороший сигнал. Так, але все ж таки, я вважаю, має бути якась комунікація з боку СБУ про це, тому що там станом на вчора ми, в принципі, не розуміли. СБУ вийшла з одною заявою, і нам, як людям, які фігурують в цій історії, за якими спостерігали і яких слухали, нам не зрозуміло, яка взагалі реакція, чи відбувається щось, чи служба щось перевіряє. Це перший момент. Ну, а другий момент стосовно реакції, то, ну, ми прекрасно розуміємо, що це не Семенченко вирішив, послідкує за журналістами, поставлю їм в спальні камери. Тобто, що є якесь обмежене коло осіб в цій державі, які можуть, в принципі, дати таку вказівку чи спустити таке прохання згори. Ви дуже обережно підходите до цього сюжеті, тобто Денис не називає, умовно кажучи, замовників, так, цього там стверджуючи, що такі рішення можуть ухвалюватися, умовно кажучи, в офісі президента України. І зважаючи на відсутність там належної реакції з боку президента, це також може свідчити про його зацікавленість чи зацікавленість людей, які його оточують в цьому стеженні. Я не знаю, що вам говорили про це. Я не знаю, як ви працювали, в тому числі, я так розумію, зі співрозмовниками, з джерелами, так? Але те, що, знову ж таки, я можу говорити, так, це про можливий інтерес там Олега Татарова, куратора правоохоронної системи, який був зацікавлений і який був неодноразово героєм розслідування Вікус.Інфо. Героями наших розслідувань були майже всі посадовці офісу, та всі. Я не пригадаю, кого не було. Але Татаров – це, очевидно, це прізвище, яке спадає на думку, коли ми говоримо про правоохоронну систему в цілому. А коли ми говоримо про те, що хтось з фігурантів міг захотіти вам помститися там за якийсь ефір, то фігурантів було наскільки багато, що дуже важко зупинитися на комусь, щоб зрозуміти, хто міг. Ну, фігурантів було багато, але не всі вони можуть, умовно кажучи, дати наказ департаменту Служби безпеки України стежити за вами. Так? Тобто, ти абсолютно права, що такі рішення приймає обмежене коло людей, ми буквально 3 людини в країні. І ми їх можемо назвати. Це президент, це керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і це керівник, скажімо так, куратор правоохоронної системи Олег Татаров. Ну, і зважаючи на те, що жодних заяв не було, це свідчить скоріше про якусь зацікавленість в цьому. Ну, з нашого боку, я хочу сказати, що станом на вчора, на позавчора, наші справи передані в ДБР, і ми не маємо якихось ілюзій, що ДБР це буде розслідувати швидко. ДБР, який, я нагадаю, теж курує Олег Татаров.
швидко, професійно, і що, в принципі, ми можемо дочекатися якихось розслідувань цієї справи, але враховуючи ту кількість порушень з боку СБУ, які ми сьогодні з вами перерахували, і про втручання в приватне життя, і про порушення прав людини, і про перевищення службових обов'язків, то я хочу сказати, що ми будемо слідкувати за нашою історією. Тобто ми не будемо це там дозволяти забути про цю історію, тому що от на досвіді Михайла часто так буває, що там історії з там втручанням в приватне життя, вони із перевищенням службових обов'язків, вони якийсь час живуть в медіапросторі, а потім просто там з розслідуванням нічого не відбувається. Тож Міша, я нагадаю, потерпіли у 8 кримінальних провадженнях. Семи кримінальних провадженнях. Зокрема, свердлилися в стелю в квартирі, знову ж таки, нічого. Але це... І останній епізод був буквально кілька місяців тому, це побиття під рестораном. Так, ну, там взагалі, я, вибачте, забавна історія, тому що самі правоохоронці, там було три охоронці, які чинили, власне, скоїли напад, правоохоронці звернулися до мене і кажуть, ми двох впізнали, вручаємо підозри, третього можете допомогти нам впізнати? Може, у вас є якісь можливості або... Ну, і, власне, ми бачимо таке ставлення і бачимо, яка була мотивація у людей боротися з наркозлочинністю і так далі. Тому... Ми будемо також слідкувати за цією історією. Думаю, багато цікавих ще подій буде навколо неї розгортатися, тому що, мені здається, вона дуже важлива, дуже специфічна, і насправді її вже назвали українським Вотергейтом, хоча б я так не називала, але 100% вона дуже симптоматична, говорить про стан справ у державі і стан правоохоронної системи. І я думаю, що... Це діагноз дещо. Я хотів би два слова, якщо можна. Це без комплементарності, без нічого. Просто я не бачив, щоб Денис Бігус десь там про це розповідав, чи що. Реально, от я до цього там до повномасштабного, ну, знав, що він там журналіст-розслідувач, знав про цю всю кампанію. Але коли почалось повномасштабне, і ми ж на півдні всі воювали, так, і Денис так я само. Постійно чув, Бігус літає. Бігус, думаю, та що це Бігус там? Ну, я знав його як журналіста, думаю, ну звідки журналіст може літати? І потім дійсно зустрів його там, він там займався дронами, він там коригував артилерію, він це, тому коли я це питання почув, це знову ж таки без комплементації, до мене ще було питання того, що ну, ми навіть якщо не знаємо один одного, це вже стає бойові побратими. І тут питання навіть, а що вони шукали? Він загроза ну, державі? Ні, він солдат, він воїн, який захищав країну. Тому в мене це теж тоді на той момент викликало... І знову ж таки, це дуже демонстрація обурливо. Ставлення. Да, да. Не це дуже обурливо. Тобто, понятно, що це ціла редакція, зрозуміло, але от я не думаю, що редакція може керувати людина, там, скажімо, в поганих намірах. Така, як ну, лідер цієї редакції пішов воювати. Пішов добровольцем. Як, полковник про солдата, кажу, це не без всяких там. Так, лідер редакції пішов воювати, редакція втрималась, більше того, зробила ключові багато важливих розслідувань, коли лідер воював, і за це вони отримують камери в своїх номерах під час, я навіть це корпоративом не назву, а тренінг, після якого вони поїли і пішли спати. А це може те також свідчити, багато питань можна зараз говорити про те, коли влада, от зараз, я вже це говорив, цю тему намагання монополізувати неіснуючу перемогу, коли ті, хто щось робили, а щось це, починають присваювати собі, або цих людей починають там відсторонювати. Я вже бачив такі питання про там генерала Марченка, що ти там не воював, нічого не робив, а хтось там інший це зробив, хоча я був там, я бачив, хто дійсно приймав рішення, хто. І так можна назвати багатьох людей, яких зараз намагаються відсторонювати від тих реальних дій, які вони зробили на початку війни. І це теж дуже поганий дзвіночок, і все це можна об'єднати в одну тему, там, з тим, що починає якесь притіснення людей, які в перших порах, на перших днів вторгнення відіграли дуже важливі ролі. І зараз вони можуть заважати або медійно, або якось професійно владі. З ними потрібно рахуватися, а вони не звикли цього робити. Ви головкома також маєте на увазі? Ну, давайте будемо далі говорити. Я вас хотіла спитати, як в тому числі військового, як народного депутата, зрозуміла, як підполковник СБУ, ми багато спитали про цю історію, а ось як військового, ви точно спілкуєтесь великою кількістю побратимів з військовими, як вони зараз сприймають цю ситуацію із законом про мобілізацію, із цією недовідставкою, відставкою,
зважаючи на те, що, наприклад, сьогодні Вашингтон-Пост вийшов з публікацією про велику нестачу ресурсів, перш за все, людського ресурсу на фронті. Можна годину, да, розповідати? Так, можна розказувати, пояснюємо, якраз Михайло, ми перед ефіром про це говорили. Там є скільки нюансів, коли ми говоримо про нестачу людського ресурсу. Да? Тобто ми можемо говорити, а де безпосередньо його не вистачає. Да? І це менш буде глобально виглядати, якщо це на дошці розмалювати, ніж от ми постійно посилаємо меседж, у нас не вистачає людей, у нас не вистачає людей. Тут треба відповісти, яких людей саме нас не вистачає і яка їх кількість потрібна для того, щоб їх укомплектувати. Щодо головкома, ну, це людина, яку поважають у військах. Це людина, яку, за якою йшли, людина, яким є, яка є головнокомандувачем для сил оборони і який вірять. Ну, по факту є... Нинішня ситуація впливає на мотивацію військових? Да. Поставлю нинішня так питання. Ситуація, розумієте, вона як впливає. Оце зависання... що наче вже от завтра знімуть, але не знімають, і воно якось, навіть при веденні бойових дій, воно досить сильно людей, вони самі собі задають питання, так, а чий накази взагалі виконують? На кого орієнтуватися? На кого орієнтуватися? Якщо його завтра знімуть, а, наприклад, якийсь інший генерал дає накази, чи на нього, чи на того, і це дуже сильно впливає. Тут потрібно розуміти, що вже наскільки цю ситуацію розхитали, і вона йде не на користь. Уже, мабуть, треба прийняти якесь рішення конкретне для того, щоб стабілізувати взагалі все. Але при цьому розуміти наслідки, які можуть бути, якщо рішення будуть прийняті неправильні. І це дуже важливо. І ще раз скажу вже, що ця ситуація створена, ну, офісом в першу чергу, вона досить негативно впливає на морально-психологічний стан у військах. І ну, у мене, наприклад, є друзі, які служать зараз під Авдіївкою, і вони кажуть про те, що фактично Генштаб зараз у підвішеному стані не може ухвалювати рішення, від яких залежить взагалі все. Забезпечення боєкомплектом, боєприпасами. Ну, тобто, вони кажуть, а що робити? Завтра нас звільнять, і ми чекаємо вже рішення, указу, і ось так. А страждають від цього, перш за все, військові на лінії фронту. В Авдіївці. Ми ж про вертикаль говоримо. Залужний – це ж, скажімо, це Залужний, але за Залужним стоїть же ж ціла вертикаль військовослужбовців. До командирів бригад включно, яких він призначає. І всі прекрасно до командирів бригад включно розуміють, що в нас так побудована система державного управління, що хтось коли приходить, він призначає своїх людей, з якими їм більш комфортно працювати. Правильно, неправильно, це вже питання менеджменту, питання всього. І у нас, як приходить якийсь генерал, каже, так, значить, ви тут стоїте, значить, ви були довірені, там, мого, ж вали все на попередника. Тому я маю щось поміняти. І ці люди теж також всі зависли. Тобто ми зараз говоримо, що завислі ситуації не тільки Залужний там і Шаптала, а вся вертикаль військового система, управління, так. Вся система, яка розуміє, що завтра їх можуть змінити. І вони бояться приймати навіть самі, ну, рішення, кожного дня приймаються на тому рівні, це про життя і смерть. Ми ж так, розуміємо. І це, динаміка подій, яка і динаміка подій. І вони все це розуміють. І ми зараз підвісили всю цю систему прийняття рішень і чекаємо, а що буде. Ну, ресурсів менше. А вимоги будуть більше. Якщо ви щось міняєте, значить, ви хочете щось, якісь інші, тобто, щоб зробити, щоб було по-іншому. Покращити. Теж, про що президент казав італійцям. А для цього потрібні ресурси. В сучасній війні, да, персоналі важать багато, але в нас багато досвідчених генералів, які при наявних ресурсах можуть керувати там силами оборони. Ми це розуміємо. Да, Залужний – це Залужний, він уже показав, але є ще багато хто, ну, до прикладу, хто може показати. Але з нього будуть питати, в першу чергу, він це розуміє, як це можна зробити з обмеженими ресурсами. І потім люди можуть сказати, в тому числі і владі, так, а навіщо ви поміняли? Дивіться, при Залужному було все добре, ми тримали оборону, ми закопалися, ми знищили скільки-то ворога. У нас відносно, з військової точки зору, невеликі втрати, тому що морально, ну, кожен боєць наш – це великі втрати для країни. А що буде далі? І будуть задаватись питання. Бійці на фронті будуть задавати. Оці, я зараз не кажу, це погано чи добре, я кажу, оце ті ризики, які ми маємо врахувати, коли приймає,
вони мають врахувати, коли приймають такі складні рішення. Хотілося б сказати про те, що хотілося б з боку влади бачити більше якоїсь комунікації, в принципі, в тому числі адекватної, і говорячи там про кейс з нашою редакцією, і коли ми говоримо про закон про мобілізацію, тому що якщо пригадати, як це починалося у листопаді, то там якісь щось буде, будуть повістки видавати, не будуть джерела інформації, які хтось написав в Телеграмі, ну тобто комунікації якоїсь там адекватної до поки там Залужний з Умєровим не вийшли на прес-конференцію, не прокомунікували це питання і не було. Умєров там теж. Я про те, що раніше. І взагалі про там питання посад і кадрових рішень. Тобто хотілося б бачити, що влада бере на себе відповідальність за те, що відбувається в країні, і може пояснити громадянам і суспільству, що відбувається. Дуже дякую вам, друзі. Якщо у наших глядачів є питання, у вас є останній шанс його поставити, будь ласка, не соромтеся. Немає, так, на жаль. Добре, дякую. Тоді будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. З нами були Роман Костенко, Михайло Ткач, Анастасія Усенка. Зустрінемося за тиждень. Будь ласка, дивіться, залишайте свої коментарі, думки під цим відео стосовно того, чи в правильному напрямку, як ви вважаєте, рухається країна, і перспективи розслідування справи наших колег. І ми зустрінемося за тиждень.